Кастричники. Що будете робити? Вогнище. Що будете смажити? А що, що? Сало. Сало. Хліб. Буде смачно? Це дуже близько. Понимаєш, там буде огонь. Так, сюди приносимо каструльки. Що там, батька? Вогнище? А дідусь буде контролювати. Так? Нам сьогодні буде смачно. Я жариш на природі. Коли в домі зовсім не смачно. Це кому треба сказати дякую? Дідусь, дякую. Да? Дідусь зробив вам свято? І от батькина сосиска подгоріла. Ну що, як вам пікнік? Клас? Що там батько смажить? Сосиску. Сосиску? А Ліза що смажить? Я. Хліб. А мама? Сало? Ти вже їш? Угу. Смачна грінка. Рам-бам. А що там? Комарики вже кусають? Так. Да? Так на вулиці ж казали, буде смачніше.